Ставши відомим лише декілька місяців тому, дизайнер Федір Возіанов поводить себе природно, наче так і має бути. Він не кокетує, не хвилюється, а просто без усілякої зухвалості приймає успіх. Він відчув своє покликання вже у дорослому віці, покинув професію вчителя та почав займатися дизайном. Відсутність спеціальної освіти тільки допомогла, стверджує Возіанов, адже позбавила його зайвих рамок. Тож натхнення він черпає не тільки з модного світу. Стараюся відчувати просто, що відбувається, це стосується не тільки міра моди, а всього, що відбувається в світі. Вот, і яким-то образом відкликатися. Попадаєш чи ні, це вже другий вопрос. Но источник, пожалуй, це не тільки мода, може бути, і не стільки мода. Дебютант сезону Ukrainian Fashion Week Возіанов вже завоював титул найперспективнішого дизайнера на Міланській виставці, організованій стовпами в світі моди White та Vogue. Нас порекомендували, ми послали заявку і нас пригласили. Вот. А результати були дуже, ну, почти з самого початку дуже хороші, тому що відзиви і преси, і тих, хто, і байеров, тих, хто бачив колекцію, були дуже такі вдохновляючі і воодушевляючі далі працювати. Працювати саме час, адже восени Федора знову чекають на Міланській виставці із новими доробками із літньої колекції. Федір Возіанов став п'ятим заключним учасником Марі Клер та Ченсі Фешн Паті, водночас їхньою чорною конячкою. Новий же модний формат вечірок, запропонований Марі Клер, неможливо було не помітити цієї весни. Я вважаю, що це формат прекрасний, тому що у дизайнерів, крім чудового креативу, українських дизайнерів, є ще відмінна якість того, що вони роблять, ідеальна якість. Це кажуть байери тих країн, куди доходять колекції наших дизайнерів. Кожна з таких тематичних вечірок, де можна було докладно познайомитися з доробками наших кутюр'є, відчути на дотик креативність та якість речей, мала свою неповторну атмосферу. До того ж, учасники акції – не пересічні особистості та провідні майстри моди, а саме Пустовіт, Каравай, Андретан, Літковська та Возіанов. Вже зараз ця п'ятірка відчула справжню комерційну користь від таких заходів. Ми просто на неї ми презентували другу лінію. Більш демократичну, тобто ми ніколи її не показували, і тут саме на вечірці ми її вперше показали клієнтам і байерам. І одразу після цієї вечірки до нас прийшли байери з київських магазинів і замовили цю колекцію. Сама вечірка була хороша, дуже приємна. Був якийсь определенний комерційний успіх, це був такий приємний бонус. Ну плюс, звісно, це дуже перспективно, це... Мені кажется, вообще потрясающая идея, как бы на завтра. Завтра у Марі Клер та Ченсі Фешн Паті, звісно, буде. Тепер модний формат буде проходити в рамках Ukraine Fashion Week. Что нам очень приятно, что Ирине Данилевской тоже настолько понравилась эта идея, что они с радостью будут с нами сотрудничать. И теперь мы будем выбирать три самых достойных дизайнера. І в рамках Ukrainian Fashion Week будемо проводити вечірки в такому ж форматі. А свою весняно-літню ходу Марі Клер та Ченсі Фешн Паті закінчував традиційно – розіграшем знижок на речі героя вечора. Кінець став символічним, адже серед трьох щасливців опинилася піонерка вітчизняної моди, зокрема, та Ченсі Фешн Паті Лілія Пустовіт. Во-первых, я отримала право підписки на журнал Марі Клер. Во-вторых, депозит у меня на сумму 700 гривен в ОК-баре. Ну и самое главное, у меня 50% скидки на приобретение предмета из коллекции Возянова. Я уже пошла выбирать.